Віддалена районна лікарня у Покровському із новим обладнанням. Це вже 12-й медичний заклад Дніпропетровщини, який отримав гуманітарну допомогу від організації Асоціації медичної та благодійної допомоги Франції Україна. Реанімаційне відділення лікарні поповнилося 5 сучасними ліжками. Вони багатофункціональні. За допомогою пульту управління приймають комфортне для пацієнта положення, а також можуть піднімати спину чи ноги. 25-річні старі койки лікарні таких функцій не мають. Ще до Покровського медзакладу привезли матраци протипроліжнів, медичні меблі, ваги для новонароджених, дефібрилятор. Такій допомозі з-за кордону сприяє волонтерка Діана Дольс, колишня мешканка Дніпра, тепер вона мешкає у Франції. Через облдержадміністрацію вона дізнається про поточні потреби лікарень. Чергову партію гуманітарки планують доставити вже наступного тижня. Наш район самий віддалений, і він прифронтовий район. Буквально кілька десятків метрів від нас Мар'їнка знаходиться, Курахове, Донецький аеропорт. На території нашого району 4 військових підрозділи знаходяться, а тому ж хворіють солдати. У нас більше 5000 переселенців зареєстровано в районі із прифронтових районів. Особливо важкими були позаминулий рік, коли масово поступали хворі. А тому ми дуже щиро, слів немає, передати ту всю велику вдячність благодійному фонду «Україна-Франція».